Пенсіонерка Ольга Горішня проживає за адресою бульвар Богдана Хмельницького, 5. В їхній багатоповерхівці стоїть загальнобудинковий лічильник на тепло. В січні мешканці використали більше норми. Через це пенсіонерки утворився борг. Щочок, який стоїть у підвалі на тепло, використав більше газу, ніж положено по ліміту на субсидію. І я повинна доплатити 633 гривні. І що, у мене пенсія 1700. Він використав чи не використав, і оцю різницю розкидали на всіх. Є в тебе гроші, нема. Ольга Горішня, як і інші мешканці сусідніх будинків, проти встановлення таких лічильників. Свою позицію вони постійно повідомляють помічниці народного депутата Сергія Капліна. Сьогодні мешканці цього будинку запросили нас на зустріч сказати ні загальнобудинковим лічильникам. Люди проти цього. Вони проти, щоб їм вони сплачували більше того, скільки потрібно. Люди вже це не можуть пережити, і тому вони згодні виходити, блокувати, відстоювати свої права, тому що в них за комунальні послуги забирають останнє. На зустріч з мешканцями прийшов і сам народний депутат України Сергій Каплін. Він повідомив свою позицію та можливі шляхи вирішення проблеми. Ми зараз збираємо дуже активно підписи. В день ми проводимо по 6-7 зустрічей в дворах. Значить, для того, щоб максимальну кількість людей мобілізувати, зібрати підписи і через міську раду, перше, бо це регуляторний акт, заблокувати, через подання в Конституційний суд, ну і, звичайно, через зміни в закон про який буде передбачати, що без вашої згоди загальнобудинкових лічильників ставити не буде. Того ж дня нардеп зустрівся з мешканцями будинків по вулиці Небесної Сотні, 91. Вони також не підтримують встановлення загальних вузлів обліку. Я за те, щоб щочки не ставили. Щоб не ставили. Що за коду? У когось вода бігтиме цілий день, а в мене я економлю. Я согласен вийти на протест, щоб не ставили щучки. Командою Сергія Капліна вже вдалося зібрати понад 10 тисяч підписів полтавців. Ми створюємо сьогодні потужну команду, базу даних із десятків тисяч номерів, і ці люди по першому зову прийдуть підтримувати цю боротьбу. Збирайте підписи, це сьогодні найголовніше. Записуйте там свої телефони, залишайте це у червоних наметах по всьому місту або у нашій приймальні по провулку Ломаний 1А. І давайте разом з вами переможемо монополістів, давайте не дозволимо сьогодні наступити на горло простим людям. Наразі нардеп веде перемовини з керівництвом держави щодо вирішення цієї проблеми.